Фантастика! Просто першими у благодійному забігу «Вишиванка і Фран» стартували і фінішували діти. Вони бігли дистанцію у 100 метрів. Мої тато і мама теж забігають 3 кілометри, я теж хочу. Мені сподобалось дуже. Хотіла би ще брати в такому участь? Так. 5, 4, 3, 2, 1. Опісля рушили бігуни, які змагалися на дистанціях 3 та 9 кілометрів. Маршрут пролягав навколо міського озера. Софія Нестерова разом із братом боліває за маму, яка долає дистанцію у 3 кілометри. Дівчина каже, вони півроку тому переїхали на Івано-Франківщину із Харкова. Вчора готували плакат, аби представляти і бути гордими за наше місто. Написали «Харків на зв'язку». Ми дуже раді, що ми маємо таку можливість зараз тут бути, витягати свої вишиванки і бігти тут. Франківка Надія Цимбаленко пробігла 3 кілометри за 21 хвилину 22 секунди. Каже, таким результатом задоволена, а ще рада, що змогла долучитися до підтримки українських військових. Зараз просто переповнюють такі емоції, відчуття, що я цілий рік не бігала, я не тренувалася, що я пробігла, тому що заради наших хлопців, заради наших воїнів, я готова бігти, навіть йти, щоб це зробити. Я готова жертвувати собою, своїм віком. Я не буду казати, який у мене вік, але я наважилася бігти, тому що мені сльози зараз навертаються на очі. І я хочу крок за кроком йти до перемоги. Навіть моїми ногами я хочу йти до перемоги. Леся Федорівська каже, також взяла участь у забігу перш за все через його благодійну мету. Я вперше беру участь у такому забігу. Це неймовірні емоції. І думаю, якщо Івано-Франків ще щось подібне буде таке організовувати, я з радістю буду брати участь і буду заохочувати інших. До забігу долучилися і військовослужбовці Нацгвардії та Збройних сил України. Важливість полягає в тому, щоб люди бачили, що військовослужбовці з ними не тільки на фронті, а й у тилу. Вони обороняють, вони допомагають і вони біжать нога в ногу, долаючи будь-які перешкоди в тому і так далі. Тому ми тут. Це власне те, хто першим фінішував на відстані 9 кілометрів. Аплодисменти! Франківець Андрій Лапко першим серед чоловіків пробіг дистанцію у 9 кілометрів. Зробив це за 32 хвилини 32 секунди. Задоволений, оскільки я ще в неділю брав участь у змаганнях в Хмельницьку, в лісі, в горах, в болоті. То там набагато повільніший темп, тут набагато швидший, тому тяжко було переключитися, але було з ким бігти, тому було цікаво. Серед жінок на дистанції 9 кілометрів першою фінішувала Наталія Савчак. 3 кілометри серед чоловіків першим пробіг Вадим Потоцький, а серед жінок – Вікторія Селезньова. У благодійному забігу «Вишиванка» і «Фран» взяли участь 210 людей. Для підтримки українських військових координаційному центру «Save Ukraine Now» передадуть реєстраційні внески. Окрім того, охочі могли долучитися до збору і під час заходу, каже співорганізатор Віктор Вінтоняк. «Save Ukraine Now» робить кваліфіковані закупівлі для потреб Збройних сил, конкретно для батальйонів, які формуються на території нашого міста. Я не можу зараз, наскільки я знаю, збираються на засоби зв'язку. Благодійність в цьому році – це особливий, але мета – залучити якомога більше людей до спортивного способу життя, до здорового способу життя. Івано-Франківську вже утворилася досить велика спільнота любителів бігу. Завдяки забігу «Вишиванка» і «Фран» організатори зібрали понад 139 тисяч гривень для українських військових. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.